Ви знаєте мою позицію. Я абсолютно прагматична людина. Я хочу менше заяв, хочу більше дій. Тому я думаю, що ці обстріли, звичайно, посилили шанси отримати швидше допомогу військову, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, але не факт, що це буде, але не значить, що, наприклад, фінансова допомога буде надана в повному обсязі, як нам обіцялося, тому що Захід підштовхує Україну до конкретних дій. В першу чергу будуйте власний ВПК. Вони вже про це неодноразово говорять. Нещодавно, до речі, Бен Ходжес, це колишній керівник військ США в Європі, вже відкрито про це говорить і навіть проводить аналогії з Німеччиною в 44-му році, яка під страшними бомбардуваннями, що я маю на увазі під страшними, весни 44-го року союзники скидували на Німеччину приблизно 100 кілотонн бомб. Це приблизно, якщо так, щоб розуміли назві, це приблизно 5 Хіросім. 5-6 Хіросім щомісячно. За рік 100, ну, рахуйте 50 Хіросім. Це при тому, що Німеччина менше, наприклад, за територію, ніж Україна. При цьому Німеччина випустила рекордну кількість танків, самохідок, літаків і так далі. Тобто у нас такого і близько немає і не буде. І тому Захід хоче, щоб Україна сама вже себе забезпечувала, в тому числі озброєнням, і підштовхує до цього. Тому тему повинні теж розуміти, що вони вже, оскільки війна вийшла в стадію на виснаження, вони хочуть, щоб зусилля з боку України теж збільшувалися. Будь От ласка, Вільха можна, там мали. 2М, 2М, наскільки мені відомо, що до війни була модифікація, там біля 120 кілометрів. До речі, що мало хто знає, що Вільха – це, в принципі, аналоги Хаймарсів, тільки у нас є пускові установки для цього приблизно, ну, багато їх, декілька десятків є. Тому тут питання от в власному виробництві. Морози скоро. Наступного тижня буде -20. Ну, точніше, не наступному, на цьому тижні буде -20 у Києві, в Чернігові, в Полтаві. Іде арктичний циклон. Вони довго чекали морозів. Морози не сталися, і тому вирішили починати зараз це робити. Так що тут абсолютно все логічно. І тут питання не розбудити Захід. Де їм пофіг, що там розбудити Захід. У них питання виграти цю війну. І вони цим користуються, щоб зламати знову-таки опір українців. Ну, подивимось, судячи з повідомлень Укроборонпрому, вони вже стільки наклепали, ще Гусєв нам розповідав ці казки. Тут питання в тому, чи є у нас виробництво таке серійне, так? І ми повинні давно робити висновки, що там обіцянки робити там на 1000 кілометрів. Ну, цього, це, знаєте, результат повинен бути на табло. А табло – це Російська Федерація. Не треба розповідати, де ви робите ці безпілотники і так далі. Але, на жаль, не вірю, що у нас буде масове виробництво тих самих озброєнь і все інше, поки Укроборонпром не буде розігнаний як факт, просто факт свого існування. Укроборонпром не створений для того, щоб виробляти зброю. Він був створений Януковичем для того, щоб пиляти оборонку. Все. І, на жаль, це підтверджується. От нещодавно з пафосом цей Глеб Сметанін, чи як його там, Та-та, саме Герман так. Сметанін, Герман да? Сметанін. З пафосом розказав, що він великого фахівця залучив в наглядову раду. Колишнього прем'єр-міністра Гончарука, якого під питанням взагалі, чи є вища освіта, да? Якого висока експертиза і це той самий Гончарук, коли був прем'єром, який зірвав в тому числі оборонне замовлення, от мене цікавить. Навіщо платяться людям ці зарплати? Навіщо взагалі Герман цей Сметанін існує там? От є складова частина КБ «Луч», складова частина «Укроборонпрому». Є Коростельов. Що Коростельов, йому потрібно вказівки, щоб клепати це Вільхи, Нептуни і все інше? Ні, не потрібно. Розжени цей «Укроборонпром» до біса. Оця надбудова, яка вижирає купу ресурсу. Дайте Антонову, дайте тому КБ «Лучу» і напряму давайте їм витрати. Тоді у нас буде цей результат. Плюс демобілізація ринку. «Укроборонпром» досі ще тримає багато чого. Я впевнений, що є купа наших виробників приватних, яким дай гроші, вони завалять вам Росію так, що мало не покажеться. Стосовно цілі.
Ну, дивіться, це військове командування повинно вирішувати. Якщо вони вирішують, куди бити, я скажу свою думку. Скажу свою думку особисто. Я вважаю, що у росіян є слабке місце, так, яке їм дуже дошкуляє. Це нафтопереробні заводи. Знищення нафтопереробних заводів на території Росії в глибину до 1000 кілометрів сильно ускладнить ведення війни і сильно ускладнить ситуацію в економіці Росії. Знаєте чому? Тому що Китай не зможе їм замінити нафта ці технології, які там використовуються. Це може зробити тільки західні компанії. От знищення цього, додивіться, ну як можна вести війну, якщо у тебе не до там проблеми з дизелем, наприклад, як можна, щоб існувала економіка, якщо у тебе проблема з нафтопереробкою і так далі. Ну не зможу закрити потреби іншої країни, якщо навіть з переробки. Це, до речі, знаєте, мені є така гарна книга «Війну, яку потрібно було вигравати», Мюре. Він якраз по тактику і стратегію розповідав, як от американці бомбардували Німеччину. Вони спочатку, як і британці, бомбардували всі міста. Але потім почали рахувати, думають, щось це дорого виходить, так, і великі втрати. І тоді вони зрозуміли, а навіщо бомбардувати всю Німеччину? Треба, в принципі, вишибити дві галузі в німецькій економіці. Дві галузі. Це, ну, не нафтопереводка, вугільна переробка. Німеччина ж була там недолік, у них не було нафти, вони з вугілля робили бензин. Треба знищити ці заводи і треба знищити, здогадайтесь, які заводи. З виробництва підшипників. Тому що знищити ці галузі, ну, зупиняється вся промисловість. Це, до речі, от у Альберта Шпеєра, це керівник якраз промисловості Рейху третього, який 20 років потім відсидів за після Нюрнберзького трибуналу. Він теж в своїй книжці пише, що дошкуляло, от саме взяли саме виробництво підшипників, так, цим займалися, щоб вишибити це, і досягли успіху. Врешті-решт німці та все рівно наштампували там літаків, наштампували цих танків, тільки бензину не було і дизелю не було. Оте саме я вважаю, що у Росії є дві слабкі ланки, які досить сильно їх ударять. Це нафтопереробні заводи і порти Новоросійська. Порти Новоросійська, хто не знає, 30-40% товарообігу зовнішньоторгівельного Росії. Бо у росіян не так багато портів, які не замерзають з гарною логістикою. Новоросійськ один з них. Дуже зручна логістика, не замерзає фактично, ну досить рідко. Наприклад, порти Балтійського моря можуть замерзати. Ну є незамерзаюча Владивосток, там Мурманськ, але ти ж спробуй туди щось довести, так, там вже логістика страждає, пропускна спроможність значно менша, наприклад, залізниці, все, що з цим пов'язане. Тому в даному випадку повинні бути конкретні там цілі, які ми повинні обирати для того, щоб вишибати Росію з війни. Тому що без переведення війни на територію Російської Федерації, перенесення війни, ну, Україні буде дуже-дуже важко. Тому що у росіян об'єктивно більше ресурсів демографічних, фінансових і багато чого іншого.